Останнім часом Capcom інтенсивно відроджує та переосмислює свої ігрові стовпи. Resident Evil у новій обгорці став необхідним напрямком у студії, оскільки ці проекти змогли привести нову аудиторію, а також повернути старих фанів серії. Але якщо ремейк другої частини став успіхом, то ремейк третьої частини викликав спірні моменти. І ось на нас чекає незабаром ремейк культової четвертої частини. І тут виникає питання, чи повторить ремейк долю другої або третьої частини випущених ремейків до нього? Давай з тобою поговоримо про це та подумаємо, на що чекати. Можливо, в 2019 році Resident Evil 2 Remake встановив новий стандарт для шутерів від третьої особи. Це чудовий бойовик, який демонструє, наскільки здатна Capcom використовувати ностальгію, також переосмислювати систему бою та пересування, щоб краще відповідати сучасним очікуванням. Не завадить і те, що Resident Evil 2 Remake є однією з найкращих ігор останнього покоління. Завдяки фірмовому механізму Re-Engine, який допомагає досягти нових рівнів точності. Усьому. Від освітлення до анімації. Але справжня сила Resident Evil 2 полягає в тому, як Capcom взяла культову гру, яка пішла в анали історії, у яку можна грати тим, хто цінує епоху PS1 або має пристрасть до ретро-ігор, і знову надала їй актуальність. У випадку з Resident Evil 2 переосмислення є, мабуть, навіть більш трансформаційним, ніж оригінал, коли він там був випущений у 1998 році. Легко зрозуміти, як Resident Evil 2 ремейк не лише впливає на роботу на Resident Evil 4, але вплив, який він має на всю галузь. Встановлення стандарту для Dead Space ремейк від EA Game, The Callisto Protocol від Striking Distance і будь-якого іншого проєкту. Також є думки, що Konami вирішить зробити Silent Hill ремейк у майбутньому. Ремейк Resident Evil 4 не зменшує всепроникну силу оригіналу для тих, хто був там до цього. І якщо Capcom зможе впоратися з цим проєктом, тобто належним чином витягнувши правильні уроки з дещо сумнівно Resident Evil 3 ремейк, одночасно просуваючи інновації, знайдені в переосмисленні Resident Evil 2, тоді існування Resident Evil 4 для платформи нового покоління буде новим важелем для відродження домінування видавництва в просторі survival horror. Величезним мінусом третьої частини в форматі ремейку – це зменшення локацій та хронології гри. На виході гра не відчувалась як повноцінна, окрема номерна частина. Вона відчувалася більше як сюжетне доповнення до другої частини ремейку. Якщо пригадати класичну третю частину, то там було багато локацій та доволі довге проходження, наскільки я пам'ятаю. І не хочеться, щоб Capcom порізала хронологію четвертого ремейку. Ми розуміємо, що зараз не завжди можна знайти вільний час для проходження ігор. Наприклад, Resident Evil Village в мене зайняла 8 годин загального часу проходження. З однієї сторони, здається, що це було мало, але в принципі це було лаконічно. І в мене залишилося почуття, що мені потрібно ще. Це краще, ніж не пройти гру зовсім, тому що вона дуже затяжна і ти втомився над нею пихтіти. В моєму випадку так було з Death Stranding. Я її не пройшов, я застряг десь посередині гри. Тому що в мене немає 40 годин вільного часу на один проект. Тим паче виконувати однотипні завдання, ніж сюжетні. І виходить так, що зараз багато ігор, які зовсім не жалкують твій вільний час. На їх фоні ігри, де сюжет проходження займає десь від 6 до 10 годин, здаються просто порізаними. Це правило діє тільки для нових проєктів, а не для ремейків. Тому що більшість гравців пам'ятають хронологію та об'єм сюжету. І вони розраховують отримати це в повному обсязі. І вже з гарним гарніром. Продюсер Capcom Едвін Едсон сказав, що Resident Evil 4 Remake, цитую, розробляється для досягнення найсучаснішої якості для survival horror, придатного для 2023 року, зберігаючи при цьому суть оригінальної гри. Далі він пояснює, що це включає переосмислення сюжетної лінії гри, зберігаючи при цьому суть і напрямок, модернізацію графіки та оновлення елементів керування до сучасного стандарту. Будь-яка зміна основної камери чи елементів керування означатиме, що Capcom доведеться переосмислити кожне оригінальне середовище Resident 4. Для когось це буде мінусом. І якщо казати з приводу людей, які сприймають мінуси або знаходять мінуси у грі, це можна порівняти з цим фактором. Давайте розглянемо це на прикладі фільмів по цій грі. Вийшло багато варіацій та кожна по-своєму трактує історію Umbrella. Десь абсурдно.
десь близько до канону. І навіть свіжий серіал від Netflix зібрав більше хейту. Хоч історія базується на основних ідеях, але йде окремим шляхом, як в принципі і було з самого початку зазначено для глядачів. Але ми все одно хочемо бачити саме те, що ми отримали спочатку, в перших іграх. Наприклад, незважаючи на сюжетний абсурд фільмів Resident Evil з Мілою Йовович, Мене звуть Еліс. Я працювала в корпорації Umbrella. в мене все одно приємні асоціації з цим продуктом. А зараз всі інші нові фільми або серіали здаються мені не такими чудовими. Не тому, що це було еталоном. Ні, воно було першим у форматі кіно. І тому я вже автоматично порівнюю інші фільми саме з цією франшизою. Так і у іграх. Ми пам'ятаємо класичні випуски. Тому ми і очікуємо, що це буде так само, але з новим візуалом. Єдине додам, скоріш моя любов іде не до фільму з Йовович, а саме до акторки Міли Йовович. Що поробиш? Українка за походженням може просто автоматично визвати любов з цієї нації. Resident Evil 4 є культовою, особливо для тих, хто випробував її на момент її випуску. Але правда полягає в тому, що за останні роки відбувалося удосконалення системи та механіки від третьої особи. Мені важко повірити, що молоді гравці зможуть там належним чином оцінити цю спадщину. Не кажучи вже про те, щоб зрозуміти її привабливість у цю епоху. І це без завіси ностальгії, яка там могла б допомогти замаскувати всі нерівності. Є покоління гравців, які ніколи не володіли GameCube або PlayStation 2. Ці люди, ймовірно, вважали би ранні ігри для Xbox ретро, а все, що було випущено раніше, давню історію. Так само я міг би повернутися назад і знайти трохи радості в найкращих іграх від NES. Але якби ви поставили передо мною Atari 2600, я б запитав, за що ви мене хочете покарати? Resident Evil 4 Remake не зможе відтворити вплив оригінального випуску. Але я вірю, що всі гравці, які цікавляться екшн-іграми, повинні відчути цю епічну поїздку на американських гірках. І якщо гру необхідно переосмислити та переглянути, щоб вона відображала сучасні стандарти, щоб залучити цих гравців, то думаю, нічого страшного в цьому не буде. Я не лише радий побачити, як Capcom переосмислює Resident Evil після 17 років, але також хочу побачити, як вийде одна з найкращих ігор усіх часів, коли її переконструюють для сучасної епохи. Мені дуже хочеться побачити, чому саме Capcom надасть пріоритет і що вийде на релізі. Дякую тобі, друже, за перегляд, за те, що ти послухав мої думки. Я дуже очікую на реліз цієї гри, і я надію, що її все ж таки не поріжуть, як це зробили з третьої частини. Обов'язково в коментарі пиши свою думку з приводу, чого ти очікуєш від Resident Evil 4 Remake, яка має вийти. Можливо, в тебе вже є зауваження, які мінуси можуть бути, або можуть бути плюси. І також напиши свою думку з приводу актуальності перезапуску всієї франшизи Resident Evil у форматі ремейку. З тобою був Богдан, це невеличкий випуск балаканини з приводу ігрових новин. Дякую, що був зі мною, та залишайся з Даріусом.